Аліна Туз – новий планшет. Славкові подарували планшет. Хлопець давно мріяв про нього, бо в усіх його шкільних друзів – і в Петрика, і в Артура, і в Софійки – тепер Славко був щасливий. На планшеті були різні ігри: блукалки, розвивалки, навіть одна стратегія та багато нових книжок. Він ладен був сидіти перед екраном день і ніч. Але мама з татом суворо попередили: година на день і все. А тут іще й молодша сестричка Марійка весь час докучала: дай та дай подивитися. Швидко промайнули канікули, почалося навчання. Славко був страшенно розчарований, бо батьки заборонили брати планшет до школи. Школа, мовляв, для навчання, а не для розваг, та й зламати планшет можна. Це було несправедливо, адже всі носять планшети до школи: і Андрій, і Данько, і Сашко, та всі. А Славкові не можна. Це було зовсім несправедливо. Отож, одного ранку Славко потайки поклав планшет у наплічник і пішов із ним до школи. На першій же перерві навколо хлопця зібралося пів класу. Від такої уваги Славко почувався героєм дня. «Будь людиною, дай погратися!» – попросив Сергій. У нього свого планшета ще не було. «Добре, тільки обережно!» – погодився Славко. «А мені можна?» – вигукнув Мишко. «А потім мені!» – простягла до планшета руки Діана. «Та не всі разом, по черзі!» – вгамовував друзів Славко. Та було вже пізно. Діти штовхалися, видирали планшет одне в одного, і раптом хрясь! Він опинився на підлозі. Усі миттю принишкли і розступилися. Славко підняв планшет і побачив здоровенну, схожу на блискавку, тріщину по всьому екрану. Після школи хлопець ішов додому зажурений. «Що ж скаже мама? А що зробить тато? А може не казати нічого? Але ж все одно побачать». Такі думки тіснилися у Славковій голові. Аж ось уже й дім. Зачинивши за собою двері, хлопець одразу ж витяг із наплічника зіпсований планшет і тихо, щоб не побачили бабуся та сестричка, сховав його під свою подушку. Увечері повернулися з роботи мама й тато. Сіли вечеряти. Опісля мама сказала: «Славку, ти, мабуть, уже награвся з планшетом. Дай, будь ласка, і Маріці трохи пограти». «Я не знаю, де він», – опустивши очі, буркнув Славко.
«Як не знаєш?» – здивувався тато. «Я прийшов зі школи і не знайшов його», – сказав хлопець, похнюпившись іще більше. «Може, Марійка взяла?» «Ні, я не брала», – заплакала мала. «Це неправда!» Славкові стало соромно і страшно. Тато уважно глянув на сина. Хлопець опустив голову, вуха в нього палали, мов червоні маки. «Сину, планшет – цінна річ», – поволі мовив тато. «А чесність – то річ безцінна». За столом стало тихо. Тато, мама, бабуся і сестра пильно дивилися на Славка. У хлопця в горлі застряг клубок, на очі навернулися сльози. «Тату, я взяв планшет до школи, і він розбився», ледь чутно промовив хлопчик. «Не журись, синку», серйозно сказала мама. «Планшет, звісно, шкода, але без нього прожити можна, а от без совісті – ні».